І на даний момент ми їх тільки зараз починаємо отримувати. От, і вже в подальшому, там, сьогодні навіть будемо ними працювати, на, грубо кажучи, на вечір там, чи за завтра на ранок. Ну, дані касетні боєприпаси мають дуже, скажімо так, вигідну рису. Вони можуть накривати дуже велику площу, де скупчується дуже багато живої сили там, чи легкої броньованої техніки. І за допомогою них можна буде зупиняти, а також допомагати нашій піхоті просуватися вперед, щоб запобігти наступу противника або допомогти нашим військам зайняти вигідні позиції.